Скоїв три ДТП та тікав від поліції. Патрульні зупинили п'яного винуватця кількох аварій. Водій позашляховика вчинив ДТП на вулицях Саксаганського та Князя Романа. Копи помітили зазначений у зверненні автомобіль на вулиці Вітовського. На вимогу поліції зупинитись кермувальник не відреагував та продовжив рух, тож за ним розпочали переслідування. Вже на вулиці Стрийській джип, рухаючись заднім ходом, в'їхав в поліцейське службове авто. На водія склали 7 адмінпротоколів. Внаслідок аварії ніхто не постраждав.